Що треба зробити в Україні, щоб країна стала економічно привабливою для західних чи східних інвесторів? Дивіться, мені здається, що в Україні треба, перш за все. От ви коли прийшли, ми почали, ви мене пробували розговорити, щоб я був менш напружений та бо дійсно давно не спілкувався. Ну ви зараз я, не напружені. Під камеру, ну, да. ну вже трошки поговорили. Та. Е, я вам сказав, що Україна живе в своєму обусловленому світі. Які вона сама собі придумала, в тому числі економічному і вариться в цьому своєму маленькому, великому проблематі, і це вигідно всім. А я просто наведу вам приклад. Так? Ці приклади можуть мати ці приклади, чи свої До речі, у мене з'явилося набагато більше часу. Можливість аналізувати більш глобальні речі, економічні вони теж допомагають. Я не кажу, що я там якийсь суперглобаліст, але зрозуміти тенденції і, можливо, навіть виробити правильну економічну стратегію по тій компанії, яку стараюся зберегти. Вона так само є якісь. Невеличкий ігрок на зовнішньому ринку, в тому числі і для України зараз що відбулося за останній рік, який насправді поміняв всіка. Ніхто не знає, що буде з економікою. Що зараз не мені аналітика, Я от недавно спілкувався з трьома аналітиками трьох банків. Я буду називати які. Uh -huh. Це три банки, які виходять топ-10. У хороші стосунки. один з них в Гонконді, другий в Сінапурі, третій з них сидить в Лондоні. Ми давно дружимо, ми спілкуємося, і я стараюся раз в місяць з ними спілкуватися на теми, які стосуються сировини, розвитку фінансових ринків і стратегії. Стратегії обмінююськими своїми uh -huh. перед мене цікавить ринок: там, зерна, руди, там, певні геополітичні речі, розвиток. Як буде розвиватися економіка, бо розумієте, гроші це вимір. Так найбільше це ресурс. Ресурс зараз тим більше стає якби цін. Так, от, якщо так сумарно взяти, це теоретичне предположення, що більше 40 трильйонів доларів було імісовано в економіку світову з початку пандемії прямими і непрямими інструментами. Прямі інструменти це такі, як там. 3 трильйона перших штатів, потім ще mm -hmm. 2 трильйона. Тут mm -hmm. е, в Європейському Союзі один трильйон на викуп облігацій, по 1 трильйон на підтримку, 800 на довготермінове кредитування. Тобто заливають. Ішов, залив системи як вирішення тимчасової проблеми. Ну, ти рану заливаєш, а потом розберемо. Щоб не померла економіка. І виходить, що, але що парадоксально, цих 40 трильйонів залило країни, які займають 45% світової економіки. Тобто вони фактично. Подвоїли своє ВВП, а є закон закритого сосуда. За щодо всіх других, так? Що зробила Україна? Ноль. Ноль. Ну, там якісь там, трошки кредити. Ну, зрозуміло, є певні можливості, обставини. Крім того, нас заставляють, нам не дають можливості прийняти закон про локалізацію, що mm є -hmm. абсурдним. Більшої протекціоністської програми, чим зробить зараз Сполучені Штати Америки, Європейський Союз, корін, зокрема. Причому навіть вони один до одного, будучи членами, приймають дискримінаційні норми, підтримуючи свого виробника. Тому що ми рішаємо випроси території. Uh -huh. Україні навіть не дають такої можливості, що є парадоксально. Я не кажу, що Україна там якийсь суттєвий ігрок на світовому ринку. Але за що то, тобто коли інфляція, ви розуміємо, що таке? Наступних 5 років буде знецінюватися. Вартість сирових активів, вони будуть коштувати дорожче. Але вони не будуть зразу там, 50% інфляції, а буде 20% за що всіх, в тому числі і України. Що робить Україна і інші країни, ну, що мало би робити Україна? Так як вона знаходиться зараз в сировинній зоні, на жаль, угу. але це її великий козир. Тому що, наприклад, Австрії падати є звідки? А Україні падати з першого поверху. І використовуючи свої сировинні напрацювання, а саме жлізна руда, Яку зараз закупляє в 90-ту найду, що ми метал не експортуємо. <розумістична> ми, ми перетворилися в експортера руди, кукурудзи, пшениці і перший елемент переробки сонячного масла, Все, олії. Сонячний соняч, олії, соняч, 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 правильно. І фактично це буде скоро 80% ВВП, бо всі інші сегменти будуть зжиматися. Е, це не добре, це неправильно, це величезна кон'юнктура, але е, купляє нашу е, різну руду Китай. Для чого? Тому що йому дешевше купляти руду і будувати мости в пустелі, чим мільйонам людей платити дотації. Друге, ці мільйони людей можуть вийти на вулицю і повернути, ніяка армія нічого не зробить. Ми ж розуміємо, що це все є тимчасові, якби. Ебель. Друге, питання їди. Ми в тренді. Ми з сексі. Да? Ми не повинні просити півтора мільярда. Ми повинні працювати з ринком. Угу. Хто найбільше споживачі наші ринки? Перш за все, це близький схід, а саме Союзька Аравія і так звані названий золотий ну, Емірати, Бахрейн, да. Катар, да? повністю вся територія, mm -hmm. не тільки там є це. Друге, це повністю Азія, mm -hmm. де Китай, Індонезія, Японія, Корея, тобто е, території, які е, акумулюють величезні. Тобто, під це можна спокійно, я вам гарантую 20-30 мільярдів за 8-10 місців взяти в Україну інвестиції. Взяти, щоб вони купили бонди держави під стабільні поставки туди. 20-30 мільярдів. Ці країни, якщо про правильному правильній подачі, вони будуть бігти за таким, тому що для них дуже важлива не ціна товару, а вчасність і наявність. Тому що інакше це для них чревато Наслідками <гум> питання грошей це умовно річ. Тим більше, що ми з вами кажемо, що у нас наступних п'ять років чекає світова інфляція. То, що вчора стоїло долар, буде стоїть трі. Ну але і перш тебе стосувати сировинних речей, тому що нерухомість не подорожає, вона звузилася в сегменті, тому що всі обслуговуючі інфраструктурні речі, перельоти, глобальні, <гум> гостиниці, ресторани вони будуть падати, потім будуть відновлюватися. Зрозуміло, що в тренді 10, 10 років можна вкладати, а зараз буде сировина. Україна зараз в тренді. Але нас себе не продає, в нас зажимається живемо якимись правилами. Е, в нас гуру появляються, які нищать все українське і розказують, що ми повинні жити по правилах якогось е, там е, е, економічного підходу, який був там десять років тому назад, коли суспільство жило там, коли було доступ до ресурсів, коли е, була зовсім інша економіка, то появляється, що люди е, в Америці, в е, Німеччині, Франції, в Японії. Вони відчувають, що держава не то, що про них думає, вона Бає про них, да. вона забезпечує, щоб рівень безробіття не перейшов критичну межу. Україна цього не робить. І ще крім того, вона абсолютно все посадила на зовнішню голку. Причому мені здається, це чисто політична річ, яка приводить не тільки до залежності і управління, так. А приводить до втрати економічних можливостей, і це проєктується на кожного. Uh -huh. От цьому є велика проблема. І поки наш так званий соціум політичний, економічний, між собою показує хто кому е, режисер, нема на зовнішньому ринку, хто вміє це позиціонувати. І ніхто там сильно не чекає. Всі хочуть контролювати якимось ці, ці процеси, але це без упорядкування. Оце якраз окажуть, от роль держави. Оце роль держави. Хорошо продати ідею, і uh -huh. хорошо продати можливість. Оце роль держави. А от такі компанії, як мої, це елементи, це шашечки. Раз, є два, є чотири. От ти ходиш ними, і там, там яйце, там курка, там зерно, там це ти граєш цю гру і на, на себе тянеш ресурс. От тут ми абсолютно не приймаємо ніякої участі.